посипає дороги піском під час ожеледиці та розчищає сніг. У службі відновлення та розвитку інфраструктури Мар'ян працює понад 8 місяців. Ділиться, виїжджає здебільшого вночі, бо тоді менше водіїв. Хотілося б так побажати водіям, щоб вони не заважали працювати нам. Ну і є такі там унікальні випадки, які зовсім не підходять до нашої роботи, що вони там влазять, щось там можуть нецензурно виражатися в нашу сторону, що типу, чому ми так працюємо. Журналісти відкритого завітали до одного з підприємств. Тут 6 машин і 15 робітників. Вони працюють як вдень, так і вночі, говорить начальник дорожньої експлуатаційної дільниці. Період з 6 там, до 10 січня, коли були інтенсивні снігопади, коли були дуже погані погодні умови і низькі температури, нашим водіям приходилося працювати практично цілодобово. Але коли не сніжить, робітники зайняті іншим. Видалення порослів, встановлення дорожніх знаків, роботи з ямкового ремонту холодною сумішю. В інші пори року ми займаємось влаштуванням асфальтобетонного покриття, влаштуванням асфальтобетонної суміші, ямковим ремонтом. Загалом на балансі служби відновлення 3054 кілометри державних доріг. Це національні, регіональні, територіальні та міжнародні. За минулий місяць жодну з них не перекривали через негоду. Всього у нас утримання проходить по територіальному принципу. Тобто у нас 26 дорожньо-ремонтних підприємств знаходяться в кожному районі нашої області. На цих підприємствах є техніка, а ще запас палива та протиожеледної суміші на 10 днів, говорять робітники. Тож до негоди готові завжди. Оксана Ващенко, Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».